Повідомлення від начальника ОМВС Полтавської області, від міської влади ми мали повідомлення про те, що будівництво буде зупинене. Ми отримали листи від Кострубяка, начальника Птявського райвідділу, в яких він нас повідомив, що будівництво зупинене і до вирішення в судових інстанціях поновлюватися не буде. Сьогодні ми бачимо, що будівництво активно ведеться, що на людей владі взагалі плювати вони хотіли на нас. Тому стаття 5 Конституції передбачає самі ці дії людей. Вони мають право висловлювати свій протест проти незаконних дій влади.